Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про порядок проведення фактичних перевірок та використання касової техніки на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник начальника відділу управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Роман Дудник. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Романе, з якими питаннями бізнес найчастіше звертається до податкової служби зараз? Найактуальніші питання серед бізнесу та звичайних громадян – це проведення розрахункових операцій з допомогою зареєстрованих належним чином РРО або ПРРО та видача фіскальних чеків споживачам, а також проведення фактичних перевірок та сум штрафних санкцій, які застосовуються за невидачу фіскальних чеків споживачам. Тож давайте нагадаємо, що таке фактична перевірка і чим вона відрізняється від документальної. Дякую за питання. Суб'єкти сприяння дуже часто плутають поняття документальної перевірки та фактичної перевірки. Отже, документальна перевірка проводиться після того, як суб'єкт господарювання направляється наказ на проведення перевірки, у суб'єкта господарювання є певний час для того, щоб підготувати певний перелік документів для проведення документальної перевірки. Фактична ж перевірка, вона навпаки, відповідно до пункту 75.1.3 статті 75 податкового кодексу, фактична перевірка проводиться з питань проведення розрахункових операцій, наявності дозвільних документів на господарській одиниці, а також питань щодо використання найманої праці на господарських одиницях у суб'єктів господарювання. Відповідно до норм податкового кодексу, фактична перевірка проводиться без попередження суб'єкта господарювання. Мало того, перед початком фактичної перевірки працівникам податкової служби проводиться контрольна розрахункова операція. Це важливий аспект, і чому це потрібно? Для того, щоб перевірити, чи використовує суб'єкт господарювання належним чином зареєстровану касову техніку, чи видає він споживачам фіскальні чеки встановленої форми, чи використовує найману працю офіційно працевлаштоване. Все це перевіряється завдяки проведенню контрольно-розрахункової операції, і фактична перевірка може проводитися лише в присутності тієї особи, яка проводила розрахункову операцію. Отже, наявність на господарській одиниці під час проведення фактичної перевірки директора, бухгалтера або самого підприємця є не обов'язково. Достатньо лише тієї особи, яка проводила розрахункові операції, яка знаходиться на місці проведення розрахунків, в присутності неї проводиться фактична перевірка, їй вручається копія наказу на проведення фактичної перевірки, представляються, надаються до ознайомлення направлення на проведення фактичної перевірки та службове посвідчення працівників податкової служби. Отже, відсутність посадових осіб, директора, бухгалтера, підприємця самого не є підставою для непроведення такої перевірки та невжиття відповідних заходів, якщо фактичною перевіркою підтверджуються ті чи інші порушення. Ну і суб'єктів господарювання можуть не ставити так до відома, не попереджати про проведення фактичної перевірки. В цьому і сама суть. Фактична перевірка проводиться без попередження. Якщо суб'єкт господарювання попередити про те, що у нього буде проведена фактична перевірка, звичайно, він буде проводити всі розрахункові операції з допомогою касової техніки, наймані працівники всі будуть належним чином оформлені на господарській одиниці, і ми не виявимо тих фактів, де суб'єкти господарювання мінімізують та порушують норми закону. Пане Романе, скажіть, будь ласка, чи є під час дії воєнного стану мораторій на проведення фактичних перевірок? Дякую за питання. Насправді, під час дії ковіду діяв мораторій на проведення фактичних перевірок, і фактичні перевірки проводяться лише тих суб'єктів господарювання, які здійснюють продаж підакцизної групи товарів. Під час дії воєнного стану знято обмеження щодо проведення фактичних перевірок всіх суб'єктів господарювання. І тут важливий аспект, що зараз будь-який суб'єкт господарювання, незалежно від виду його господарської діяльності, може перевіритись фактично. Але податкова служба співпрацює з бізнесом, намагається усіма можливими заходами протягнути руку
помочі. Йде на зустріч, так. Йдемо на зустріч, проводимо розширену роз'яснювальну кампанію серед бізнесу, коли які зміни вступили в дію щодо використання найманої праці, щодо проведення розрахункових операцій, на які аспекти суб'єктам господарювання потрібно звернути увагу. І вже потім стоїть питання про проведення фактичних перевірок. Дякую. Серед бізнесу, а саме підприємців, розповсюджується також інформація, що касові апарати потрібно застосовувати лише з 1 жовтня 2023 року. Наскільки ця інформація є правдивою? Питання дуже актуальне, я за нього дякую. І потрібно сказати, що ми, як я вже казав, проводимо дуже розширену роз'яснювальну кампанію серед бізнесу щодо використання найманої праці, щодо проведення розрахункових операцій. І дійсно, серед суб'єктів розповсюджується інформація. Спочатку вони розповсюджували через себе інформацію, що на час дії воєнного стану їм касова техніка не потрібна. Потім вже, що їм потрібно використовувати касову техніку та видавати фіскальні чеки лише з 1.10.2023 року. Насправді це не відповідає дійсності. І ми завжди націлюємо суб'єктів господарювання, що вони всі повинні бути обізнані в нормах закону 265 про застосування РРО в сфері торгівлі громадського харчування та послуг. Звертаємо особливу увагу на статтю 3 суб'єктів господарювання. В законі відсутня норма щодо звільнення від невикористання касової техніки. Якщо дуже коротко, то з 1.01.2022 року майже всі суб'єкти господарювання повинні в своїй діяльності використовувати належним чином зареєстровану касову техніку та при проведенні розрахункових операцій видавати споживачам фіскальні чеки. Ця норма не розповсюджується на платників єдиного податку першої групи, а платники податку першої групи – це ті, які здійснюють діяльність без використання найманої праці, які здійснюють діяльність з надання побутових послуг населенню або з торгівельних місць на ринку. Це якщо дуже коротко. А більш детально розписано в 9 статті закону 265, хто може здійснювати діяльність без використання належним чином зареєстрованих РРО. Мало того, якщо проаналізувати норми закону, для суб'єктів господарювання, платників єдиного податку другої групи, їм вигідніше працювати з виконанням норм закону, тому що від їхніх проведень розрахункових операцій воно ніяк не впливає на суми оподаткування. Отже, вони платять єдиний податок, який фіксований, і від операцій, які вони проводять за допомогою касової техніки, це ніяк не впливає на їхнє оподаткування. Так, незнання інформації дійсно не звільняє від відповідальності, можна підсумовуючи так сказати. Пане Романе, якщо знято мораторій на проведення фактичних перевірок, чи збільшено тиск з боку податкової служби на малий бізнес? Дякую за питання. Як я казав вже, ми намагаємося усіма можливими заходами протягнути руку допомоги бізнесу. Для чого ми і проводимо роз'яснювальну кампанію. Якщо щось незрозуміло, ми розтлумачимо ту чи іншу норму. Будь-який суб'єкт господарювання може звернутися на телефони гарячих ліній, які вказані на сайті ГУДПС Дніпровської області з тих чи інших питань до профільного підрозділу, і йому розтлумачать ту чи іншу норму. Якщо казати про проведення роз'яснювальної кампанії серед бізнесу, то ми стикаємось навіть з такими питаннями, що не всі суб'єкти господарювання, на превеликий жаль, сумлінно виконують норми законодавства. При проведенні семінарів, при проведенні роз'яснювальної кампанії, не сумлінні суб'єкти господарювання задають питання, яким чином їм здійснювати господарську діяльність, що перевіряючи це не встановив. Дані питання є обурливими, дуже обурливими. І
хочу звернутися до суб'єктів господарювання. Податкові служби дуже багато інформації в інформаційній системі баз податкової служби. При тому ми працюємо з іншими державними органами, як приклад, Національна поліція, органи Держпраці, органи місцевого самоврядування. Тому ми бачимо виторги, які проводяться через господарську одиницю, кількість найманої праці, яка використовується суб'єктом господарювання на тій чи іншій господарській одиниці. Ми можемо зробити порівняльний аналіз здійснення господарської діяльності одного суб'єкта з аналогічним другим. Ми маємо поняття, скільки працівників потрібно для того, щоб господарська одиниця у суб'єкта господарювання працювала, скільки виторгів щомісячно у суб'єкта господарювання повинно пройти через цю господарську одиницю для того, щоб він не працював в мінус, але аналізуючи бази даних податкової служби, аналізуючи діяльність, господарську діяльність суб'єктів господарювання, ми бачимо, що є суб'єкти господарювання, які здійснюють свою діяльність з проведенням розрахункових операцій з дуже низькими виторгами або взагалі на протязі довгого часу виторгів немає. Це розуміння в тому, що даний суб'єкт господарювання може вчиняти порушення з даного напрямку, та це є ризикоорієнтованим суб'єктом господарювання, які можуть потрапити до організації та проведення фактичних перевірок. Дійсно, податкова все бачить, все контролює і не треба приховувати те, що на виду, можна сказати. Пане Романе, чи здійснюється податковою службою робота по боротьбі з незареєстрованим бізнесом і з тими, хто працює саме в тіньовому секторі? Це один з основних напрямків роботи податкової служби. Ми приділяємо дуже важливу увагу суб'єктам господарювання, які здійснюють діяльність не зовсім законно, які не мають всіх дозвільних документів на господарську одиницю, або які взагалі здійснюють господарську діяльність без державної реєстрації. І на протязі цього року вже було зафіксовано 10 випадків здійснення господарської діяльності без державної реєстрації. На таких фізичних осіб було складено протоколи за статтею 164, навіть того, як я вже і казав, ми працюємо з іншими державними органами, такими як Національна поліція, і вживаються всі відповідні заходи по припиненню незаконної діяльності у майбутньому. І під час проведення таких заходів у нас були 3 випадки здійснення господарської діяльності надання послуг таксі без отримання відповідної ліцензії, без державної реєстрації суб'єкта господарювання. На таких осіб складено був адміністративний протокол, та на території Дніпропетровської області було вжито заходи органами Національної поліції по затриманню знаряддя здійснення господарської діяльності, яке у суб'єкт господарювання вживалось, а саме таксі. Автомобіль, так? Автомобіль. Було затримано органами Національної поліції. Зрозуміло, дякую. А що брати взагалом от перевірки на Дніпропетровщині податкової, то які, скільки проведено було і які ж маємо результати на сьогодні? Управлінням податкового аудиту було організовано та проведено в цьому році 169 фактичних перевірок, за результатами яких було встановлено порушень на 13,7 мільйона гривень. Також було за результатами 26 перевірок виявлено 36 працівників, які були не оформлені у суб'єкта господарювання. Матеріали таких перевірок передані до органу Держпраці для відповідного реагування та вжиття заходів. Також під час проведення фактичних перевірок додатково були оформлені 148 працівників, що дає додаткові надходження як до бюджету, так і захищає цих працівників у майбутньому на отримання пенсії. Дякую. Пане Романе, якщо брати в цілому картинку, то які найчастіше порушення виявляє податкова?
Одним з найчастіших порушень – це проведення розрахункових операцій без застосування належним чином зареєстрованих РРО або ПРРО, невидача фіскальних чеків споживачам, також здійснення господарської діяльності, як я вже казав, особами, які не оформлені у працівника. В більшості випадків кажуть, що сьогодні працівник працює перший день, він є стажером, але на господарській одиниці, крім цього стажера, який проводить розрахункові операції, більше нікого немає взагалі. Тобто приховують, можна сказати, приховують. Так? Пане Романе, от з якої періодичності взагалі на одного суб'єкта господарювання може проводитись перевірка? Фактичні перевірки проводяться відповідно до 80 статті Податкового кодексу. І за наявності підстав фактична перевірка може бути організована. Якщо є підстави до проведення такої перевірки, то перевірка буде організована та проведена. Якщо хтось з суб'єктів господарювання думає, що податківців мала кількість, що їм, цим суб'єктам господарювання, які умисно порушують норми законодавства, не приділять уваги, вони дуже сумніваються. Рано чи пізно податкова служба прийде до цього суб'єкта господарювання, перевірить всі факти, здійснює господарську діяльність та буде вживати всі відповідні заходи по припиненню незаконної діяльності такого суб'єкта господарювання. До того ж, хочу зауважити, що до податкової служби також надходить велика кількість інформації від інших державних органів про те, що в тому чи іншому місці здійснюється господарська діяльність без наявності певних дозвільних документів, також про проведення розрахункових операцій без видачі розрахункових документів встановленої форми споживачам. Також громадяни звертаються дуже часто до податкової служби з таких же питань. Також вони надають інформацію, що в тому чи іншому господарському об'єкті здійснюється діяльність без надання змоги розрахувати за допомогою терміналу. А це дуже важливий аспект в наш час. Так, якщо не надають змогу розрахувати за допомогою електронної платіжної системи, це є порушення, за нього застосовується адміністративна відповідальність. І, на превеликий жаль, у багатьох наших співгромадян кошти знаходяться лише на кредитних картках, тому вони вимушені проводити розрахункові операції за допомогою своїх карток. І ненадання змоги розрахувати споживачеві – це є грубим порушенням, за яке передбачена адміністративна відповідальність. Тому так, громадяни до нас звертаються, як письмово, так і дзвонять на гарячі лінії, звертаються на чат-боти і інформують про всі ті чи інші порушення. Також вони повідомляють дуже часто про те, що на тій чи іншій господарській одиниці здійснюється господарська діяльність з кількістю персоналу, які використовуються на господарських одиницях, які офіційно не працевлаштовані, які отримують зарплатню у конвертах. Суб'єкт господарювання, який використовує таку схему роботи, видаючи зарплату у конвертах, неофіційно не працевлаштовує, він вже в майбутньому позбавляє таких громадян на майбутнє оформлення пенсії та соціальний захист громадян. Державою, так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про порядок проведення фактичних перевірок та використання касової техніки на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії був заступник начальника відділу управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Роман Дудник. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.